Це Максим, командир спецпідрозділу «Карлсон», того самого формування добровольців, яке з перших днів повномасштабної війни взяло на себе, зокрема, функції аеророзвідки. У Херсоні Максим бував раніше. Часто приїздив у справах, у мирний час займався виробництвом добрив. У нас дуже багато друзів, дуже багато хлопців, які допомагали нашому підрозділу, які самі з Херсона. Коли ми сюди дійшли, багато хлопців повернулися додому, так можемо сказати. Тому і народилася тема по волонтерству, по допомозі цьому місту. Саме бійці спецпідрозділу «Карлсон», вже перебуваючи у Херсоні, підняли на лівобережжі перший український прапор. Військову діяльність поєднали з благодійною. Так організували гуманітарний штаб «Карлсон Саппорт», який очолив Ігор Котелевич. До війни чоловік працював ведучим свят. Волонтерством зайнявся 24 лютого. Купив продукти і почав розвозити самотнім літнім людям. Я вів блог, це все показував в своєму блозі в Інстаграм, що я роблю. Не для хайпу якогось, а просто показував, що так треба робити всім. Волонтерством Ігор займався усі місяці окупації. З Херсона не виїздив. Встиг побувати в полоні в окупантів. Вони ж забрали у чоловіка все зароблене. Проте допомагати іншим він не припинив. А після звільнення Херсона йому зателефонували хлопці з «Карлсона» і запропонували співпрацю. Так розпочався спільний проєкт. Організації, які мені спочатку допомагали, запас довіри я маю, вони зразу розпочали на «Карлсон» відправляти вантажівки. І потім нові знайомства, зараз йдуть все нові знайомства з різними благодійними фондами, благодійними організаціями, громадськими організаціями, для того, щоб приїжджали сюди вантажівки з різноманітною допомогою. Допомагають херсонцям не лише продуктами, засобами гігієни і необхідними речами, а й долати наслідки обстрілів і не тільки. Ці проекти стосуються саме напрямку допомоги. Тобто я ж кажу, що десь кудись прилетіло, ми їдемо туди, латаємо вікна людям, плівкою закриваємо. Десь буде народжувати мамуся зараз. Ми зробимо пакуночок першої допомоги, там памперси покладемо, сосочки, пільоночки. Напрямків діяльності у штабу «Карлсон Саппорт» багато. Серед них і освітній. Це тренінги з важливих у воєнні часи навичок. Ми відкриваємо набір на тренінги і будемо робити підготовку людей, всіх бажаючих, на по тактичній медицині, військовій тактиці поводження і при лекції, як себе поводити при обстрілах арти. Допомагати херсонцям «Карлсон Саппорт» буде й надалі. Волонтерську діяльність згортати не збираються. Ігор Котелевич говорить, колись робив людям свята, зараз робить все для того, щоб у них було майбутнє. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне, новини, Херсон.